Це просто марафон бавовни по всій федерації. У Новоросійську вибухи мер заявив про відбиття атаки без екіпажних катерів. У небі Білгорода пролунало щонайменше 10 бабахів. У Шебекіно прильоту по одному з підприємств. Неспокійно тим часом на прикордонні Брянщини та Курщини і навіть у Підмосков'ї. Всі деталі запальних пригод по-російськи тут і зараз на каналі «Свій час». Мерші, підписуйтесь і до справи. Почнімо із Новоросійська, Краснодарського краю Російської Федерації. У ніч на середу 3 липня, близько 3 години за місцевим часом, жителі заявили про бабахи біля моря. Тамтешня влада пояснила, мовляв, це безпілотні катери атакували місто. В районі набережної через атаку навіть перекрили рух. Такі громихання чули посеред темряви. Мер Новоросійська Андрій Кравченко закликав містян зберігати спокій, дотримуватися заходів безпеки, залишатися у безпечних місцях. У Міноборони Росії кажуть, буцімто черговими вогневими засобами в акваторії Чорного моря знищено два безекіпажні катери, які прямували у напрямку населеного пункту. Зазначу, що саме у Новоросійську розміщена військово-морська база Чорноморського флоту РФ. По цій локації вже били, зокрема, прилітало в ніч на 17 травня. Тоді атаку підтвердили в ГУР та СБУ. Паралельно з цим відомство повідомило, що за ніч ЗСУ нібито намагалися атакувати ще кілька регіонів, зокрема, Білгородську область, за допомогою 5 БПЛА. Спрацювала система протиповітряної оборони, цілі знищені, додають у Білоусова. Але від ранку губернатор Гладков повідомив вже про 4 випадки оголошення ракетної небезпеки. Під артилерійський обстріл потрапило околиця міста Шебекіно. Внаслідок прильоту снаряда стався спалах на території сільськогосподарського підприємства. Троє співробітників отримали різні осколкові поранення, та й сам Білгород насправді спостерігав малюнки на небі. У чатах запевняли, що це так працює ППО. Але знову десь та ППО промахнулася. Вже згодом пабліками ширилось відео сильної пожежі, як стверджується, на станції техобслуговування по вулиці Корочанська. У нас прильот на території, все взриває, там ще тишина, монтажка, все взривається, повний капець. Зет-канали пишуть, що було збито 12 ракет «Vampire», а ціллю були місцеві аеропорт та ТЕЦ. Наразі по місту знаходять уламки від ракет ППО, а на місці працюють надзвичайники. Разом з тим на Брянщині путіністи вихваляються збиттям 4 БПЛА літакового типу. 2 безпілотників збито на територію Карачівського району, по 1 БПЛА знищено над територіями Трубчевського та Комарицького районів. Постраждалих та руйнувань буцімто немає. На Курщині неодноразово бахкало минулого дня. Відповідно до зведення за 2 липня потерпало село Гордіївка, села Вікторівка та Успенівка Коренівського району, пункт пропуску Суджа, села Нижній Клин та Горналь Суджанського району, селища Новий Шлях та Цьоткіне, село Сергіївка, село Єлизаветівка Глушківського району. Але ніхто із мешканців не постраждав, твердить Верхівка області. Дібралася бавовна навіть до Московської області. Вночі там збили 1 безпілотника. Одначе, поки сусіди скидають всю вину за інциденти на Збройні Сили України, Тюменський регіон сам по собі влаштовує пригоди. Ввечері 2 числа біля гіпермаркета «Окей» влаштували стрілянину. За словами очевидців, біля магазину сталася масова бійка, в якій брали участь близько півсотні людей, а потім пролунали постріли. У прес-службі ОМВС у Тюменській області повідомили, що проводиться перевірка, встановлюються обставини події. Тут ми з вами поставимо крапку, вже йдемо шукати для вас свіжі та не менш захопливі новини. А ви ж підпишіться на канал «Свій час», залишайте свій коментар і вподобайко. Більше цікавого обіцяю вже незабаром. Дякую, що ви з нами.
Наші бійці уразили жирну ціль в анексованому Криму. Пряме влучання по ворожому складу з боєприпасами. Серед іншого, у своїй схованці ворог приховував майже сотню шахедів. Побачимо, що ж від них залишилося тут і зараз на каналі «Січас». Підписуйтесь і нумо до гарячого. Приліт по ворожому тайнику стався ще напередодні. Увечері 1 липня мешканці півострова ахнули від причудливих звуків. Вон, огоньки всякі. Вон взрыв. Прям, ого, бабахнуло, смотри. Вот это, да. Так званий губернатор Севастополя Михаил Развожаев повідомляв про збиття 4 ракет, уламки яких впали у прибережній зоні та Балаклавському районі. Згодом у небі над Севастополем бачили хмару із диму. Дивної форми, схоже на якусь літаючу медузу чи то гриб. Однак згодом кримчан шокували не тільки чудернацькі обриси Кіптяви, а й новини про те, звідки вони здіймалися. Як виявилося, вгатило по ворожому складу. Момент прильоту є на відео. Зверніть увагу, як активно бахкає. Вже 2 липня подію підтвердив командувач повітряних сил ЗСУ Микола Олещук. Вкотре знищені ворожою пропагандою українські літаки продовжують успішно виконувати бойові завдання, завдають ракетно-бомбових ударів по позиціях окупантів та ліквідовують важливі військові об'єкти в глибокому тилу противника, написав він у офіційному телеграм. Тут генерал-лейтенант, очевидно, має на увазі фанфари пропагандистів з приводу влучання по українському військовому аеродрому у Миргороді на Полтавщині. Путіністи радіють буцімто знищеним 5 літакам ЗСУ Су-27. Хоча наше командування кількість уражених бортів не підтверджує, а військові успіхи ворога нівелюють. Тим часом агенти каналу «Кримський вітер» діляться світлинами зі складу, а точніше того, що від нього залишилося. Супутникові фото підтверджують, що потрапляння прийшлося саме у військову частину біля села Флотське у Балаклаві. Розбита триповерхова будівля, кажуть, там зберігалися близько 90 ударних дронів типу «Шахет». Очевидно, це не колосальні сховища, адже Україні вже доводилося переживати масовані нальоти десятків дронів лише за одну ніч. Однак будь-який урон по ворогу є важливим. Адже, як запевняє представник Української добровольчої армії «Південь» Сергій Брачук, Україна звільняє небо над Кримом для того, щоб могли працювати інші засоби вогневого ураження, не лише ракети. ЗСУ методично працюють над знищенням російської системи ППО на півострові. Це відкриває шлях для подальших ударів по військових об'єктах окупантів, аеродромів, складів озброєння та логістичним вузлам, каже він. Брачук наголошує, що значна частина операцій залишається неоголошеною із міркувань безпеки. Натомість у окупантів Севастополя максимальна тривога. Загарбники упродовж вівторка, 2 липня, ганяють по авіапростору свої гвинтокрили. Нині 3 вертольоти Мі-8 патрулюють західне узбережжя Севастополя. Потихеньку сиплеться і так званий культурний фронт тимчасово окупованого Криму. Скасовуються навіть театральні вистави після запровадження режиму надзвичайної ситуації у місті. Такі заходи вже ж не переконують містян у безпечності. В одній із адміністративних будівель Севастополя з'явилися інформаційні листівки із цікавим посилом. «Севастополець, окупаційна влада не здатна захистити тебе від своєї ППО». Ні додати, ні відняти. Сказано в десяточку. Та й на пляжі місцеві не сильно поспішають. Ще вчора було яблуку нікуди впасти, а сьогодні – пустир. Як думаєте ви, до яких ще заходів даватимуться росіяни у Криму заради мір безпечності? Пишіть, будь ласка, у коментарях. Не забувайте залишати свої вподобайки, підписуватися на канал «Січас» і натискати на дзвіночок, аби бачити більше.